называть? Ну и по жанру, и по смыслу. Називають нас по-різному. Здебільшого називають воїни культурного фронту. Вперше чую. Коли є воїни фактичного фронту, Східного фронту, які зброєю воюють проти Росії, є воїни інформаційного фронту, а нас називають воїнами культурного фронту. І це є... Ти, мабуть, задавав питання, яка стилістика нашої музики, то стосовно стилістики, я навіть не знаю, в якому стилі ми працюємо. А у вас, я посмотрел ваши клипы, у вас чего только нет. У вас и акустическая лирика, и... Все по-різному. Да, и что-то типа фолк-рока. Но в принципе хард это, наверное. Это такой жесткий рок в основном, да? Ну, ми можемо зупинитися на цьому і сказати, що так, це хард-рок. А в ідеологічному плані, от мені навіть в дечому імпонує те, що нас називають воїнами культурного фронту. Це насамперед відповідальність, це є стимул, це є маркер, що все-таки наша робота щось та й важить. Це круто, це класно. І коли ти щось робиш протягом тривалого часу, і воно врешті приносить результати, і я не кажу про гроші, про якісь матеріальні цінності, а про якісь от ідейні моменти, як ти бачиш, як оці зміни проходять, це класно. Воно дає наснагу працювати далі. І підтверджувати ото достойне звання воїна культурного фронту. Тому що воїн – це не просто так посидіти на дивані, поговорити. Воїн – це діяти. Надо в цель попадать. Прошу? В цель надо попадать. Так точно. Мне кажется, что вы попадаете. Я, когда всегда приглашаю музыкантов, они мне всегда достойные люди. Вообще, лучшие люди в нашей стране – это творческие люди, совершенно точно. Вот художники, музыканты, по крайней мере, те, кого я лично знаю. Но я всегда имею в виду, что аудитория АТР разная. И, может быть, кто-то и не слышал про группу «Широкий лан», Святослава Бойко, а кто-то слышал, ну, может быть, краем уха там что-то знает, да? Разный возраст и так далее. Поэтому я предлагаю сейчас поставить клип на вашу песню «Татові в небо». «Татові на небо». На небо, вибач, да. Ну, посмотрите клип, поймете, про что он. И мне кажется, что эта песня, этот клип, ну, так наиболее концентрированно отражает то, чем занимается группа «Широкий лан». Так? Хай буде музика. Хай буде музика. Давайте послухаємо. Повернуся твоїми синами, синами і снами, новими словами. Я вітром проникну, пролюся дощами, корінням росту, вкоренюся гілками. Живи і радій. Ще заплету тобі коси до школи,
ти чуєш, не вір у ніколи. Ти знаєш, що татові доні не плачуть. Я тут бережу твоє щастя й удачу. Живи і радій, люби і мрій. Сліди і горя, знай, плакать не треба, лиш інколи пиши. Татові на небо. Я поруч завжди, коли буду